все буде десь пізнину. Америкоси роблять серйозну техніку. Броня витримала калібр 14,5. Ну що, трошки відновимо і далі буде служити Збройним силам України. Новий танк братства. А де Марат? Ти в середині повинен. Ну так, браталяну братству появив танк. Yeah, buddy. 1, 2, 3, 4 Russian tanks taken out. Call that a good day. Попади, попади, брат. Есть, сука! Пизда ему. Давай, Петрович, брат. Вон, вон дальше уходит прямо. Блядь. Вправо он идет, видишь его? Есть? Нет. Влево пошел.